Шановні краяни, Бурштин 2017 відходить в минуле, а це означає, що всі ми стоїмо на порозі майбутнього. Багато добрих справ, примноження гарних подій, успіхів внутрішніх, маленьких, середніх, невеличких перемог мало наше місто. Ми гордимося, що кожен бурштинець в 17-му році залишив добрий слід в своєму рідному місті. Звичайно, поразки, звичайно, втрати. Рік 75-ї річниці Української повстанської армії, який відзначався в Івано-Франківській області, був скорботним для бурштина. Ми втратили нашого бойового побратима, нашого почесного громадянина міста Микола Максимовича Яцьківа, який вчив нас, молодь, дітей, любити українську пісню, возвеличувати шевченківське слово, цінувати християнські традиції, саме ті, на яких сьогодні формується молодь, на яких цвіте і формується національна ідея. Звичайно, найкращі побажання, шановні бурштинці, сьогодні від влади, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу. Діти, давайте разом привітаємо наших мешканців. З Різдвом тебе, місто! З Різдвом, сільська хато! З Різдвом тебе, рідний краю! Най Бог тобі з неба дай щастя багато! Здоров'я кожному бажаю! Хай приходять до вас без кінця світла радість і щастя в серця! І хай сміхом наповниться дім, і доброта процвітає у нім. Щоб здорові всі мудрі були, і з любов'ю у серці жили,